Авіакомпанія Мау тимчасово припинить рейси з Одеси в Стамбул і Тель-Авів. Це пов'язано з дотриманням заходів стримування китайського коронавірусу урядами Ізраїлю та Туреччини. До Тель-Авіва. Мау не літатиме з 12 березня до 8 квітня за винятком рейсів 18 і 25 березня. До Стамбула рейси зупинено до 1 квітня. Зазначимо, що з 12 березня будь-який іноземний громадянин, який прибув до Ізраїлю, зобов'язаний дотримуватися двотижневого. Карантину, крім того, усі іноземці повинні будуть довести, що у них є кошти для самостійного карантину. Мау також скасовує деякі рейси в Італію, Швейцарію, Грецію, Німеччину, Іспанію, Велику Британію та низку інших країн, а також окремі внутрішні рейси в межах України. Детальна інформація міститься на офіційному сайті авіакомпанії. В мау запевнили, що всі пасажири, які залишили свої контактні дані під час бронювання, будуть проінформовані про будь-які зміни в розкладі заздалегідь.